Кам'янець-Подільський – свідок десятків століть та історичних епох, місто стародавньої архітектури і сучасного мистецтва, і справжня туристична столиця Поділля. Нещодавно тут тішили гостей з різних куточків України середньовічним фестивалем «Форпост» та пригощали гостей кавою з гігантської турки. Кожен рік тут приходить фестиваль кави, я кожен рік тут. На черзі – День міста. Під час Дня міста в нас буде фестиваль національних культур «Острів Суми Скарбів» і фестиваль малої авіації. Також на День міста, який святкуватимуть протягом 3 днів з 9 по 21 травня, тут обіцяють відкрити музей замків в мініатюрі. Усього там представлять 16 експонатів, над якими більше року працювали майстри. Кожен виконаний в масштабі 1 до 20 та відтворений ледь не до найдрібніших деталей – башт, вікон та дверей. Окрасою експозиції, звісно, стане Кам'янець-Подільська фортеця, котру розташували прямісінько навпроти її оригіналу. А вже в перші вихідні червня в місті над Смотричем зберуть меломанів на 2-й фестиваль блюзу та рок-н-ролу «Соборна фест». А згодом гості міста зможуть на 3 дні поринути у минуле на міжнародному ретро-фестивалі. Раритетні авто, гарна музика та добре старе кіно. Саме така атмосфера чекає на вас 9, 10 та 11 червня. Ретро-фест 2017 обіцяє стати одним із наймасовіших і найграндіозніших заходів для шанувальників історичних реконструкцій. Також для гостей обіцяють організувати танцювальні майстер-класи в стилі ретро, показ вінтажних колекцій одягу та конкурс ретро-костюмів. А ще анонсують десятки творчих локацій, театральних і музичних перформансів по усьому місту. Ну і, звісно, окрасою свята вже за традицією стануть шедеври автомобільного мистецтва. Та й це ще не все. Далі у нас фестиваль «Опера в мініатюрі», далі ми готуємося до фестивалю відпочинку води і сімейного дозвілля «Ількові забави». І також цього року ми готуємося особливо старанно до фестивалю «Остання столиця», оскільки вся Україна відзначатиме 100-річчя від національно-визвольних змагань початку ХХ століття, то Кам'янець безпосередньо має до цього відношення по історії. І також до самої осені, яку розпочнуть музичним фестивалем «Республіка», а згодом запросять на «Октоберфест» та змагання із повітроплавання. У Кам'янці-Подільському запевняють, їх секрет туристичного успіху у взаємодії бізнесу та громади. Поєднання активностей, поєднання бізнесу, поєднання того, що нам прийшло у спадок від наших попередніх поколінь і від природи, все це робить таким особливим наше місто. Чималий відсоток надходжень в казну міста – це туристичний збір. А, до прикладу, лише за минулий 2016 рік музеї Кам'янця отримали прибутку понад 5 мільйонів гривень, що втричі більше в порівнянні з 2015-м. А віднедавна до міста їдуть не лише мандрівники, а й охочі побиратись за один день. Бо, нагадаємо, з 14 лютого в місті діє проект «Шлюб за добу». Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.